Хочу сказати, що ми бачимо, аналізуючи результати, як позитивні зрушення, так і проблеми, які лишаються актуальними протягом вже декількох років. Зокрема, в цьому раунді ми бачимо, що знизився відсоток внутрішньопереміщених осіб, які відчувають дискримінацію. З 18% у березні 2017 року він знизився втричі, і в цьому раунді ми маємо 6%, що є досить позитивною тенденцією. Проте дослідження показує і проблеми, які потребують вирішення. Це те, про що вже казали попередні виступаючі. Це і наявність житла, і рівень заробітної плати, виборчі права, доступ до соціальних послуг. Все це надзвичайно актуально. І саме це дослідження дає нам розуміння, які проблеми є найбільш актуальними для яких категорій внутрішньопереміщених осіб, оскільки ми теж розуміємо, що це не гомогенна група людей, і виокремлюємо певні підкатегорії, для яких певні потреби є більш актуальними, ніж інші. Хочу зазначити також те, що цих проблем, ми наближаємося майже до 6-го року конфлікту в Україні, і проблем лишається надзвичайно багато. Гуманітарна група країни і гуманітарний координатор нещодавно закликали світову спільноту надати $52 мільйони для надання критично необхідних послуг, для того, щоб внутрішньопереміщені особи могли перезимувати, для того, щоб мали продукти, медикаменти та дах над головою. Наша організація, Міжнародна організація з міграції, надає допомогу внутрішньопереміщених особам з самого початку конфлікту в Україні, і це вже група з понад 420 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які отримали нашу допомогу.